привернути увагу до щоденних проблем, з якими стикаються жінки на роботі і у побуті, розповісти про історію жіночого руху, підтримати Стамбульську конвенцію на захист жінок від домашнього насилля. Такі завдання ставили перед собою організатори заходу, розповідає голова правління громадської організації «Подільський центр «Гендерна рада» Тетяна Баєва. Додає, подібна акція проводиться у Хмельницькому вперше. Нам треба більше акцентувати увагу на те, що, наприклад, репродуктивна робота, яку виконують передусім жінки, не отримують заробітну плату за неї, а це потім наслідком є те, що у нас жінки на 30% менше отримують пенсію, якщо взяти загальну статистичну. Нам треба говорити про те, що нам треба потрібна партнерська сім'я, де вихованням дитини, домашніми питаннями, проблемами, хатньою роботою займається як жінка, так і чоловік. До акції долучилася жіноча громадська організація міста, жіночий хаб та приїхала делегація з Летичівського району, розповідає представниця громадської організації Надія Злетичева Наталія Нянчук. Каже, під час заходу роздавали інформаційні листівки, проводили анкетування, розповідали про гендерні стереотипи, які існують в суспільстві тощо. Ми за жіноче лідерство, ми виховуємо жінок для того, щоб вони були небайдужі, щоб вони були активні, щоб вони долучалися до різних чудових справ, щоб була співпраця з владою, щоб була співпраця з органами самоврядування, щоб допомогти чоловікам, допомогти дітям. Підтримує гендерну рівність хмельничанин Сергій, який прийшов на акцію з дружиною. Каже, в їх родині рівноправ'я. Ну, так і має бути, мають бути рівні права для всіх, однакові. Це свято так вийшло, що воно початок свій має з того, щоб за рівні права. Ну, навіть з таких простих речей, як банальні там штани, ну, тобто жінки мали відстоювати своє право ходити банально в штанах, вчитись в школах, мати навчання. Я вже мовчу про те, що вони вимагали приймати участь у виборах. І це нормальне свято, і яке треба йти і рухати далі, щоб всі мали рівні права. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.